Сьогодні в Україні День Героїв Небесної Сотні. Пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Четвертий рік поспіль вшановують 20 лютого. У 2014-му цей день приніс найбільше людських втрат під час протистоянь у центрі Києва. Так, у лютому 2014 року під час сутичок протестувальників із силовиками у центрі Києва загинули понад 100 людей. Сотні були поранені, найбільше з яких – 20 лютого. Більшість людей загинули від куль снайперів, що влучали протестувальникам у голову, серце і шию. Згодом загиблих учасників акцій протесту почали називати «Небесною сотнею». За даними Генпрокуратури, усього під час Євромайдану постраждали 2,5 тисячі людей. 104 із них загинули. Серед загиблих і наш земляк Сергій Нігоян, перший з Небесної Сотні. Він поліг уранці 22 січня на вулиці Грушевського. Тоді ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. Сергій отримав 3 вогнепальні поранення – у голову, шию і груди. Йому було 20 років. Ця смерть вразила увесь світ. Нігоян був єдиним сином у сім'ї. Його родина переїхала в Україну, рятуючись від війни в Нагірному Карабасі. Сергій народився вже в Україні, у селі Березнуватівка Солонянського району на Дніпропетровщині. До Києва приїхав 8 грудня 2013-го. Розповідав, що від самого початку дивився новини про Майдан і не міг спати ночами. Не міг спокійно реагувати на те, що Беркут побив студентів. Сергій вийшов підтримати свій народ і збирався стояти до останнього. А після закінчення Євромайдану хотів повернутися додому і стати актором. У Київському сквері імені Небесної Сотні створили мурал у пам'ять про Сергія Нігояна. У Дніпрі його іменем назвали проспект, а на Малій Батьківщині, в селі Березнуватівка, встановили пам'ятник. Герой Небесної Сотні Сергій Нігоян отримав звання Героя України посмертно. Сьогодні по всій країні вшановують відвагу, силу духу і стійкість громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України.